На Суспільному тема дня. Волонтерство під час карантину. Яку допомогу можуть надавати волонтери, та зрештою і кожен з нас, тим, хто її потребує наразі? Про це будемо говорити з нашими спікерами. Богданом Малінським, представником Хмельницької міської організації Червоного Хреста України. Вітаю Доброго вас. Доброго вечора. Та Анною Ісламовою, громадською діячкою, волонтеркою. Вітаю. Вітаю. Тема дня транслюється у мережі Facebook. Якщо маєте запитання, можете телефонувати за номером студійного телефону, який ви бачите на екрані. Пані Анно, волонтери Хмельницького ініціювали збір коштів для придбання обладнання і медичного інвентаря для лікарень і лікарів невідкладної медичної допомоги. Про це є на сторінці ініціативи у Facebook. Розкажіть, з чого почали, що це за ініціатива? Ще раз добрий вечір. Хочу почати з того, що прикро, що біда завжди об'єднує українців і об'єднала їх хмельничан. Як завжди, це самі активні громадські діячі, відомі блогери. Ви знаєте, що зараз такий час, що на сторінках інтернету блогерів є велика аудиторія, є по мільйону глядачів, лідери громадських думок, наші відомі люди, які навіть виїхали із Хмельницького, але все одно відгукнулися, люди, які навіть за кордоном, наші хмельничани, вони відгукнулися. Ми створили таку платформу, об'єднавшись, і вона називається «Коронавірус Хмельницький». Побачили спочатку, що таку подібну платформу, таку ініціативу громадську зробили в Чернівцях і в Тернополі зробили, а також в Києві. І ми... Ну, ще Івано-Франківськ. Да, можливо, вже Івано-Франківськ. Ну, перше був це Тернопіль, Київ і потім Хмельницький. Я теж почала писати своїм друзям з інших міст, щоб вони теж ініціювали такі подібні. Ми активні громадські діячі, ми дзвонимо напряму в лікарні, на швидку, у кожного є десь родичі, де хто працює, і зразу дізнаємося про проблематику нашої медицини. А що ви почали? Коли це все? Звичайно, ми почали тоді, коли в нас така біда прийшла в Україну, коли почалися перші жертви, коли нам всім сказали сидіти вдома. Ми, звичайно, це все виконали, всі приїхали, хто по домівках роз'їхався. І ми вирішили, що сидіти просто так, руки склавшись, ми не можемо, так як і завжди. І вирішили, що навіть онлайн можна створити таку платформу і великий розголос зробити тому, і потреби збирати саме на захист для наших лікарів, для наших швидких, тому що нічого цього немає. Ми просто дзвонимо на швидкі, запитуємо, що у вас є. На сторінці цієї платформи ви опублікували такі зображення, такі заклики, в яких ви пояснювали, що це таке і для чого це все організовується. Ви сказали про те, що в інших містах вже започатковані такі платформи. Чи використовували ви їхній досвід? Чи у вас є щось особливі, якісь підходи? Ми не те, що використовували, ми зі всіма дружимо в інтернеті і ми спілкуємося. Якщо хтось закупив перші захисні костюми, ми пишемо до них і запитуємо, де ви знайшли ці костюми, хто зараз виробники, зараз просто в Україні зовсім немає медичних масок. Ми просто обшукали весь інтернет. Зараз в Хмельницькому багато хто виробляє вже. От маски ви принесли. Да, от сьогодні, наприклад, наші хмельничани, дизайнери, ательє, от є в нас такий дизайнерка хмельницька Тетяна Гарматюк, яка шила вечірні сукні, костюми, різні колекції. Вони зараз перекваліфікувались і шиють отакі маски, допомагають нам. Тобто люди, звичайні, вдома роблять отакі маски. Тобто люди, як можуть, це такий час, коли потрібно перекваліфікуватися і допомогти якомога тим, хто вкрай цього потребує. Ви назвали тих, хто виготовляє маски. А як вони дістаються тому
кому вони потрібні? Ми зараз, найперша потреба, яка зараз потрібна, це захист саме швидким допомогам, бригадам. Ми позвонили і запитали, ці люди не мають захисних костюмів, вони не мають захисних халатів одноразових і вони не мають масок. Як би це прикло не звучало, але я це скажу, що одна маска видається одному лікарю, який працює в бригаді, медперсоналу, одна маска на день. Ця маска, ми знаємо, що за всіма нормами, вона захищає тільки 2 години, ця маска. Термометрів немає. Ми зараз теж хочемо закупити на всі бригади. В нас є 20 бригад швидкої допомоги, безконтактні термометри. І оці маски перші, які от ми сьогодні отримали, маски. Скільки ви їх отримали? Ну, близько 50 штук цих масок, але саме ми їх зразу віддамо на швидкі допомоги. Їх можна прати, і вони багаторазового використання. Ми розуміємо, що це поки початок. Ми вже замовили захисні халати, захисні костюми замовили і термометри, які. На сьогодні ми вже зібрали за 3 дні нашої платформи, скромної в Інстаграмі, ми зібрали 145 тисяч гривень. Ви знаєте, коли я зранку говорила з Альоною Гнап і запитувала, скільки було зібрано коштів, то десь на 11 годину ранку це було 108 тисяч. Угу. Тобто вже збільшилася ця сума. На тій же сторінці у Фейсбук ви повідомляли, що чекали від міської ради перелік того необхідного обладнання, інвентаря, якого бракує у інфекційній лікарні і на швидкій. Ви отримали цей список? Так, звичайно. Ми в команді розділилися на декілька груп, хто в якому напрямку працює. От сьогодні Альона Гнап була на переговорах в міській раді, і саме вони після наради з міським головою, з головою обласного нашого охорони здоров'я по місту, департаменту, в них вже був список, чого потрібно. Список вони нам показали, відправили. Ми трішки ужаснулися, тому що список дуже великий, дуже багато всього потрібно. Але потрібно з чогось починати, щось робити. Звичайно, ми натискаємо на куди тільки можна. І на наших депутатів, і на нашу міську раду, і на обласну раду, тому що ми знаємо, що обласна рада теж в місті знаходиться. І якщо щось відбудеться, ну, не дай Бог, якесь захворювання в когось, то виявляє, да, то ця бригада, вона має цю людину в інфекційну лікарню привезти. А інфекційна лікарня підпорядковується області, тому не потрібно ні за кого не забувати. Пане Богдане, ви у своєму відеозверненні з Ольгою Васильюк сказали, що ви підтримуєте цю ініціативу і долучаєтеся до неї. Як долучився Червоний Хрест? Ви особисто підтримуєте, а Червоний Хрест як долучився до ініціативи? Так, на базі Червоного Хреста, саме Червоний Хрест організував якби банківські рахунки і прийом платежів на рахунки Червоного Хреста, оскільки це відома світова організація майже сторічним, не майже, а більше, ніж сторічний досвід, і вона саме в цьому напрямку працює, то звісно, що в людини більше довіра, чим сплачувати це на картку якусь виставлену там, чи незрозуміло куди, і потім думати, куди гроші йдуть. Як ми долучилися? Ми займалися, ну, вже більше 2 неділь, як це все до нас прийшло, ми займаємося розповсюдженням інформаційних плакатів про те, як себе вести, які дії потрібно, що робити, що не робити. А де ви взяли ці плакати? Національний комітет це відрукували за кошти за рахунок ресурсу Червоного Хреста, і ми розповсюджуємо, як на міську раду видавали, так видавали і, ну, так в ОСББ, в будинки, де створено ОСББ, дуже ми в першу чергу, скажімо так, вони відгукнулися і отримали. Тобто ви можете бачити по місту всіх під'їздах, вони майже всіх висять. Тобто ми на базі Червоного Хреста створили цю рахунок, відкрили цільовий фонд, на який приймаються кошти саме з призначенням для боротьби з COVID-19, і вони прозоро звітуються, в день по 3 рази звітуються, скільки коштів надійшло і куди будемо витрачати. Тому що на сьогоднішній день є тільки погодження, витрачати вже будемо з завтрашнього дня.
Понятно. А хто буде вирішувати, на що в першу чергу витратити ці гроші? Ну, в нас теж в нашій команді, ми теж розділилися, хто напряму спілкується. Скільки людей у вашій команді? В нас почалось, Альона НАП створила таку групу, і група одразу вона запросила десь приблизно 19 чоловік, які відгукнулися, і вже в нас десь 55 чоловік є. Тобто це наші відомі наші хмельничани, і Леся Нікітюк, і Міла Нітіч, і Педан. Тому ми чекаємо від них, звичайно, те, що вони як, ну, допоможуть інформаційно це розповсюджувати. Отже, хто буде? А, і в нас є пару чоловік таких, які активно, от вони виїжджають, тому що багато в нас в групі це молоді блогери, молоді активні громадські діячі, але вони вдома з маленькими дітьми сидять, вони займаються іншою нашою роботою інформаційною і комунікацією зі всім населенням, тому що нам дуже багато почали писати і дуже багато пишуть і просять, щоб це було анонімно, ну, саме потреби, з якими вони теж стикаються в лікарнями, ну, ще або ще десь по місту. Є пару людей, буквально це 4 людини, які вирішують, ми робимо списки, де можна це купити. І, звичайно, тобто ще це... такою роботою займаєтеся. Да. Телефоном заступник мера міста Хмельницького Володимир Гончарук сказав, які питання треба вирішувати вже негайно. Послухаємо. Те, що є нагальним зараз, це довезення ряду працівників закладів, які мешкають, наприклад, або на окраїнах міста, або поза межами міста і не можуть добратися до роботи. Перш за все, це працівники Хмельницької інфекційної лікарні та інших лікарень, які працюють на території Хмельницького. То це от найважливіше, чим можна, наприклад, допомогти саме зараз. Величезна кількість людей стоять на обліку. Якщо людина не стоїть на обліку, то повинна зателефонувати в територіальний центр соціального обслуговування по вулиці Перемоги, десь на сайті міської ради теж є координати всі. Будь-хто може сам навіть в власному під'їзді подивитися або піти запитати, якщо люди є похилого віку, це категорія, якій не бажано виходити на вулиці, запитати, чи можливо щось потрібно придбати, принести, допомогти. Тобто от переважно сьогодні от це такі види допомоги. Звернення лікарів до місця роботи, пані Анно. Хтось зголосився, у вас на сторінці заклик такий є. Да, ми багато чого інформуємо з перевірених джерел, звичайно, Міністерство охорони здоров'я і, звичайно, такі, можна сказати, популярні речі саме зараз. От в Києві це теж став такий популярний навіть флешмоб «Підвези лікаря додому». Ми теж вирішили інформувати, і багато людей теж знайомих, які в місті їздять, підвозять лікарів. Ну, я би ще хотіла тут пропонувати нашій поліції зробити, можливо, це така буде пропозиція, це було б гарно. Вони патрулюють по всьому місту. От я їздила, дійсно, машин мало стало по місту, а багато поліції їздить. Чому би не приєднатися їм і допомогти от лікарів підвозити на роботу? Понад 300 підопічних Хмельницького благодійного центру соціальної допомоги ХСДБШТ на час карантину не виходять з домівок. Працівники центру забезпечують їх усім необхідним. Таким чином вони хочуть убезпечити від зараження коронавірусом літніх людей, які перебувають у групі ризику. Далі у сюжеті, як це відбувається. Подружжя Вірєтіних – підопічні Хмельницького центру ХСДБШТ. Вони не мають в місті родичів, які могли б їм допомогти. Жінка пересувається квартирою на ходунках, чоловікові зробили 2 операції. Ми повністю залежимо від ХЕСЕДа, нам допомогти більше нікому. 93-річний Ісаак Вольфович може виходити на вулиці та від початку оголошення карантину залишається вдома. Новини дізнається від патронажної сестри. Це взагалі жахливо. Я не ходжу на вулицю, та кажуть, в місті паніка, люди скуповують все. Соціальна працівниця центру Світлана Карнатовська опікується двома хмельницькими родинами. Щодня 4 години вона надає допомогу кожній сім'ї. Під час карантину також. В масках, перчатках, руки обробляємо і на вулицю їх не виводимо. Вони просто на балконі сидять. За комунальні послуги, каже соцпрацівниця, сплатили завчасно. На час карантину ми платити не ходимо. Нам заборонили і в магазин ходимо раз в 3 дні. Усі підопічні центру отримали на період карантину продуктові набори. Там входить крупа,
мука, рис, макарони, олія, цукор. Все, що необхідно для проживання. Крім того, ми роздаємо 50 гарячих обідів, розвозимо людям до дверей, додому. Якщо людям необхідні якісь речі, хліб, молоко, вони можуть замовити в службах доставки, які сьогодні існують в нас в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області. Люди отримали гроші, додаткові гроші на карточки, і ці гроші вони можуть використовувати інтерактивно. Саме головне, щоб люди все ж таки не виходили з дому, щоб вони соблюдали карантинний режим, не їздили в транспорті. У нас є волонтерський центр, який сьогодні об'єднав біля 30 чоловік. Це є соціальне таксі. Люди молодого віку, які сьогодні знаходяться на карантині, ми їх всіх забезпечили средствами защити, і вони сьогодні обслуговують біля 320 чоловік, які є в Хмельницькій області. Менеджер соціальної реабілітації центру Алла Клопотюк розповідає, усе більше благодійників українських, хмельницьких та з іноземних християнських фондів готують надати допомогу. Вони безкоштовно працюють в центрі чи надсилають гроші і засоби гігієни для соцпрацівників. Анно, крім збору коштів, є у вас такий напрямок діяльності, як за цим прикладом? Так, є. В нас одна з наших теж подружок, учасниця теж нашої такої ініціативи, вона вирішила надрукувати лист. У нас є така форма листа, де звертається до пенсіонера, які живуть в будинку. Тобто це кожен має подбати за людей, які живуть його в домі, в його під'їзді. Якщо жив. І там написано, якщо ви потребуєте, щоб вам принесли ліки, будь ласка, не виходьте з дому, ми вам принесемо ліки, принесемо продукти з магазину і допоможемо, якщо щось потрібно, щось вирішити. Серед тих, хто потребує волонтерської допомоги, опинилися одинокі матері. Про це нам розповіла Олена Голяк, голова громадської організації «Світанок». І саме чому вони потребують допомоги. Далі телефонний коментар. Наразі склалася ситуація, що багато мам з дітьми залишилися вдома, скажімо, в чотирьох стінах, грубо кажучи, і без підтримки. Є мами, яких немає, так склалося, чоловіків, або чоловіки за кордоном, або чоловіки десь у відрядженнях. І ось вони не можуть навіть вийти, залишити дитину, їм приходиться брати дитину, іти кудись в магазин чи по справах. Сьогодні у нас був такий випадок, коли мама, вірніше, не сьогодні, вчора прийшла в магазин, і зупинка за год зерно, тримісячною дитиною, мама сирота взагалі не має підтримки, тільки волонтери її підтримують. Вона зайшла в магазин і на ню продавчиня підвищила голос із слів мами Наталі і сказала, що штраф накладуть на неї, бо вона трьохмісячна з маленькою дитиною прийшла по молоко, навіть відмовилась винести її молоко на вулицю. Мама до сьогодні просить волонтерів щось придбати, бо залишилась без харчів. Тому закликаємо всіх волонтерів підтримати, допомогти. Знаю, що по місту є допомога літнім людям і підтримка. І хочете звернути увагу, що є родини, яким теж потрібна допомога. Звичайно, радять замовляти продукти телефоном, але різні трапляються випадки. Так що, якщо допомога потрібна комусь із вас, молоді матері, можна звернутися до громадської організації «Світанок» за телефоном, який ви бачите на екрані. Туди ж можуть звертатися і люди, які готові і можуть допомогти. Пане Богдане, ми вже говорили про те, що ви долучились до інформаційної роботи. Так. Скільки у вас членів і чи вистачає у вас ресурсів для того, щоб проводити активну інформаційну роботу? Ресурсів завжди не вистачає. Але перевага Червоного Хреста в тому, що не тільки з членами. У нас наразі членів біля 30. Членство поновлюється, активних членів. Тому що там для членства це потрібно поновлювати щороку. Раніше то було більше, там якби періодично. Але разом з тим ми працюємо з волонтерами активно і залучаємо до тих чи інших робіт.
До Червоного Хреста, будь ласка, можна долучатися, можна створювати первинні організації. Я думаю, що ми цим питанням і займемося після ефіру і більш детально обговоримо, які можуть саме зараз в таких кризових ситуаціях діяти. Ну, це якби дає певний доступ до ресурсу величезного, да, в першу чергу інформаційного. Маємо намір проводити як інструктажі по тому, як діяти в надзвичайних ситуаціях і в ситуаціях введеного карантину, діючого карантину, як це в інших областях проходить, і всіляко допомагати волонтерам і небайдужим людям. Тому що, ну, зрозуміло, що тут ніхто не заставляє там кудись вступати, це все діло добровільне. Але користатися цим, я, до речі, хотів по коментар по ролику. Якщо є діють, якщо одинокі люди або матері, або люди, яким потрібно допомогти, вони так само можуть звертатися. Ну, це по будинкам, де створено ОСББ, до голів правління ОСББ. Так як я ще паралельно займаюся цим напрямком, то я думаю, що ми цю інформацію об'єднаємо і зберемо. Тому що ми спілкуємося зі всіма керівниками ОСББ, і ця інформація може групуватися і спрямовуватися потрібно, да, на до волонтерських організацій. Приватна автівка з гучномовцем курсує хмельницькими вулицями та інформує людей про правила поведінки під час карантину. Власник автомобіля – хмельницький волонтер, котрий таким чином вирішив допомогти під час пандемії COVID-19. Автомобілем містом приїхалася і наша знімальна група. Просимо вас без особливої потреби не виходити на вулицю. Януш Рабій – поляк, який уже кілька років живе у Хмельницькому з родиною. Саме він виділяє для інформування хмельничан свій автомобіль. Виїздять з території костелу Христа Царя Всесвіту, що в обласному центрі на проспекті Миру. Міська рада вийшла з пропозицією, з проханням до нашого настоятеля парафії, щоб ми взяли під свою опіку і зробили таку, якби можна повідомити, інформацію по городу про коронавірус, про епідемію цю. Ми погодили заохочо з тим всім, щоб взяти під свою опіку то і їздити і сповідати людей про цю хворобу, про цей вірус. Януш входить до Всесвітньої організації лицарів Колумба. Каже, незабаром лицарі будуть розвозити потребуючим і благодійні продуктові набори, які збиратимуть самотужки та за допомогою міської ради. Будемо подальше ще волонтерами. Будемо розвозити їжу, лікарства, різна допомога старшим похилим людям віку. Чи то будуть люди з нашої парафії, з нашого приходу старші, чи з города, з Хмельницького, без різниці. Аби люди старшого віку не виходили з дому, волонтери з організації готові також привозити їм і продукти, і ліки, каже Януш Рабій. У нас на парафії зроблена вже така, якби, оголошення зроблене через настоятеля. Люди, які потрібні допомога, мають зголоситись, і од нас з рисарів Колумба будуть їздити до них, довідуватися, що їм треба привезти, в чим допомогти. І буде така допомога, буде надана. За словами Януша, на сьогоднішній день складається список волонтерів та потребуючих їхньої допомоги. Додає, серед лицарів є 30 людей, які хочуть і можуть допомагати людям пережити час карантину. Як ми бачили, допомога може бути різною і фінансовою, і волонтерською у справі допомоги тим, хто її потребує. І говорили, до кого звертатися, радили. Нагадаю, що сьогодні
Ми спілкувалися з Анною Ісламовою, громадською діячкою, волонтеркою, та Богданом Малінським, представником Хмельницької міської організації Червоного Хреста України. Дякую вам за участь у програмі. Дякую. І ще додам таку інформацію. Реквізити для тих, хто хоче перерахувати кошти на придбання медичного обладнання і інвентаря, будуть розміщені у коментарі під записом прямого ефіру у мережі Facebook на сторінці УА «Поділля». Тему дня для вас вела ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Ольга Рибак. Будьте здорові, бережіть себе, допомагайте тим, хто цього потребує. До зустрічі у наступній темі дня.